Цей бузок квітне на території агробіостанції в Ялівщині. Як каже кандидат біологічних наук Юрій Карпенко, рослина квітне не так активно, як навесні. Ви бачите, ось це сухі суцвіття весняні, а це осінні суцвіття. Бузок реагує на контраст температур, вологості і світла. Тобто фактично хронологічні годинники природи трошки ці рослини збивають з, я кажу, з пантелику, але образно кажучи, тобто високі денні температури, низькі нічні температури, достатня кількість яскравого сонця приводить до того, що бруньки, які повинні розквітувати, вони розкриваються не навесні, а зараз. Це для рослини, це відповідь рослин на стрес. Розквітли восени й каштани у середмісті Чернігова. Цей каштан біля університету Чернігівський колегіум скинув свої листя, пустив бруньки і розквітнув. Біля університету у нас каштани заквітували перший рік, але для Чернігова це не вперше. В минулому році каштан на Красній площі, каштани на Валу, вони квітували. Причина – це те, що для каштанів змінився, як кажуть, варіант пори року. Після спекотного літа, після дуже високих температурних режимів потрапила волога, з'явився контраст температури вдень, вночі, і це спонукало рослину розуміти це як справжню весну. Це не єдина причина цвітіння каштанів, каже Юрій Карпенко. Головна – те, що більшість каштанів останні 10 років уражені шкідником. Каштани в більшості регіонів України вражені каштановою мілюючою міллю, балканським шкідником, який прийшов з батьківщини цих каштанів. І виникає проблема номер один – це збереження каштанів, дерев, як в частині міського середовища. Для рослини, для дерева це погано. Образно тому, що цей каштан, це дерево вже не зможе заквітувати на слідуючий рік. Біолог Юрій Карпенко каже, цю проблему треба вирішувати, аби зберегти дерева. Така вона велика. Ось зверніть увагу. І ось ми бачимо, що в межах лісових територій пошкодження значно менше. Ви бачите, листки каштана в місті. І листки каштана ось зараз на території регіонального ландшафтного парку Ялівщина. Ми бачимо, що вони ще досить живі, досить такі жвавенькі, але все одно вони пошкоджені. Є комплексні заходи, які передбачають використання ловушок, використання ін'єкцій щодо боротьби з цими комахами інсектицидного змісту і зрошення, удобрення, прибирання листків пошкоджених і так далі, тоді каштани можуть зберегтись в місті. Якщо нічого не робити, більшість каштанів, особливо вздовж доріг, зникнуть впродовж кількох десятків років, каже Юрій Карпенко. Вони поступово будуть гинути, поступово випадати. Ольга Онищенко, Євгеній Довпня. Новини на Суспільному.